потяг скасовано. На вихідних таке оголошення з подивом побачили тисячі пасажирів на вокзалах Берліна, Гамбурга, Бремена, Гановера та інших міст. Ми хотіли їхати на тиждень в гори, у відпустку, і тут таке. Нам треба в Амстердам. Зараз будемо шукати інший варіант. Кілька годин залізничне сполучення на півночі країни було повністю паралізоване, бо хтось пошкодив кабелі, необхідні для безпечного руху поїздів, і зробив це навмисно. Німецька залізниця зупинила рух міжміських, регіональних та вантажних потягів через диверсію у кабельній мережі. Кабелі, без яких неможливе функціонування залізниці, були навмисно перерізані. Кабелі пошкодили у двох точках, які знаходяться на великій відстані одна від одної. Навіщо і хто це зробив, поки невідомо. Наразі ми не можемо нічого сказати ні про зловмисників, ні про їх мотиви. Це встановить слідство. Розслідуванням інциденту займається кримінальна поліція. Розглядають усі версії, серед них і політичну, тобто втручання іноземної держави, як то Росії. Тим часом німецькі військові закликають уряд готуватися до нових загроз, а саме до диверсій проти об'єктів інфраструктури та масштабних кібератак, які можуть паралізувати життя в країні. Такий тривожний прогноз озвучив генерал-лейтенант Карстен Броєр, керівник територіального командування Бундесверу. Це підрозділ, який відповідає за національну безпеку. За словами генерала, координуватимуть атаки з-за кордону, ну а мішенню може стати що завгодно. Кожна трансформаторна вишка, трубопровід або електростанція. Охорону цих об'єктів, до речі, закликають посилити і політики після вибухів у Балтійському морі, які пошкодили газогони системи «Північний потік». Звісно, критична інфраструктура є потенційною мішенню, але ж ми дізналися про це не вчора. Органи безпеки, спеціальні служби, урядовці та оператори цих об'єктів роблять все можливе, щоб їх захистити. Тим часом німці почали розслідування диверсії у Балтійському морі в район данського острова Борнхольм, де вибухами пошкодило перший і другий північні потоки. Прибули два кораблі ВМС Німеччини. На борту поліцейські, військові Бундесверу та водолази, які вже найближчим часом першими оглянуть підірвані труби. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.